Рада з вами зустрітися сьогодні. Це надзвичайно для мого серця хвилююча тема. Павло Муравський. Я з 92-го по десь 2010 рік ми фактично прожили день в день, коли я записувала, розуміючи, що це день. Але в житті, знаєте, нічого випадкового не буває. Ми сьогодні відзначаємо дати двох видатних. Митців сучасності – це Лука.